Щоб Діма там сидів. давати теж. Ну, поїде, да, да.
забирайте. Ну, бо ж колонка не прийде, да, до цей рядок забирайте. Тут збоку має стояти.
фонарик. Будь внимательным. Тут задумывается.
Що, довго? Там під самою лапою. Коля, ти пам'ятаєш, що ти казав? Що хорошо рубатися буде. Ні, то воно довго, воно яке не було б це довго. Різане воно під саму лапу. Вариться воно хорошо, воно довго. Я не підкалуйте, почнемо всі рубати зараз. Ці гусачині крики чули. Я просто по його лиці це бачу. Що ти бачиш? От не оцей. Бачили ми тиждень назад. Що тиждень назад? Перед переїздом. А. Мислі тиждень назад. А скільки? Твої п'ятниці. Ні. Сьогодні п'ятниця, в понеділок цей це було. Це цей понеділок було, так, десь? Я би бачив тоді своє лице. Чуєш? Трупик там не надо. Ти можеш мені не розказувати. Якби затрусив і помазався. Тоді я за них і мазав. Коля вирішив трошки пошутити. В зубах бувають проміжутки. Зараз смішно вже, так? Зараз смішно, а тоді ніхуя не. Він був лівий, а я тоді ще такий самий. Так, з тобою. Буває такого нам, буває. Які треба попробувати все. А ще мені не хватало, щоб мене коріш на руках кинувся на. Того світу я не побачив. Ці побалки грузити. Світло в кінці тунелі. Але я питаю, а що ти бачив, то світло в кінці тунелі кажуть. Там світло не було. Темно, блядь. Прямо піздець. А знаєш, що було? Значить, вже закриті були, блядь. Значить, що не судьба. Двері ще не відкривалися.
тоді нами. Дай Бог таке случилось. Я би сам собі. Як це тоді правильно? Я ж не годен, я так вона це зрізана. Юра, на перекурі біжиш по воду.
Заражився, Що-то я знав, бо я тоді помнився. Кофе зробила, я ж його крапки. Я взяв на пробу, воно дуже гарке. Акуратно, і я його не бачу. Біля самоліту, а вода піднята була. Такий потім я втягнув воду і почав топитися. Що втягнув воду? Чи що? Тоді течія була. Ну, а він теж бачив воду втягнув. Яку він воду зробив? Що, йо? Ніколи це забрав за те, що ми чіплялися. А, забрав воду. З нас на яму. Я все не яму, і хотів осудити.